Вітаю! В ефірі наш новий проєкт, який називається «Розбір». Цей проєкт буде виходити в форматі подкасту. Головні спікери в нашій програмі будуть журналісти, які розповідатимуть про ті матеріали, якими вони займалися, і розповідати саме те, що не увійшло до наших сюжетів. Отже, я вам представляю зараз своїх наших гостей. Це Альона Ковальова, Ірина Ботнар, Світлана Тарасенко. Журналісти Южинського телебачення сьогодні представлять ті матеріали, які останнім часом викликали для них особисто найбільше емоцій і про які вони б хотіли розповісти. Ну і почнемо ми з Альони. Альона, розкажи, будь ласка, що саме тебе за останній час найбільше зачепило? Ну, взагалі, я для своїх матеріалів обирала ті теми, які, в принципі, мене чіпляли. Тому найбільш такою корисною, я вважала, це тема, що стосувалася шахрайства. Вона стала актуальною на фоні гуманітарних виплат, різних грошових допомог від міжнародних організацій. І коли я взяла цю тему, то там викрилась дуже така цікава схема щодо того, коли люди, довіряючи там логотипам, картинкам, закликам Червоного Хреста, просто переходили на підставні, можна сказати, сайти, так, анкети, вказували свої персональні дані взагалі, не знаю, як це можна вважати нормальним. І окрім того, ці шахраї там вимагали, просили, там в наглу вказували номери карток, куди треба перевести свої кошти, щоб, ну, типу, отримати там колосальну суму, там, в 300 тисяч гривень, допустимо. Ось, і після того, коли я знайшла цей ресурс, а я його, в принципі, і не шукала, тому що мені, як і, напевно, багатьом, в Фейсбуці вилізла реклама. Реклама, яка показує, що, в принципі, там кожен українець може отримати цю виплату. Ось, і після того, як я вже побачила цю рекламу, я подумала, що, ну, і люди також це бачать. І там дуже велика реакція була на це, там декілька тисяч репостів, декілька сотень коментарів, і нібито ці люди вже отримали ці кошти, і вони якби там радіють цьому і діляться своїм досвідом, як у них це вийшло. Ось, а сам сайт, він досить такий примітивний, там виявився підозрілий, і коли ми зв'язалися з програмістом, і він уже як, ну, зі сторони там своєї спеціальності подивився на це і сказав, ну, люди, це ж розводняк рівня там 2000-х років, коли там приходили ці листи щастя і там з вас просили, там, дайте пару гривень, і ми вам там якийсь спадок перепишемо. Тому для мене це стало, ну, дуже таким цікавим відкриттям, що от такі старі схеми перекочували в інтернет, і, власне, зараз люди до сих пір на це попадаються. Те саме підтвердила поліція, сказала, що таке, ну, стається, такі випадки є, але, що прикро, люди не звертаються до поліції. Дехто вважає себе, ну, там, занадто якось там щодо того, що я там якийсь не такий, я дурний, там я повівся, мене обманули, я дозволив це з собою зробити, мені соромно, я не піду до поліції. А дехто, ну, не звертає на це увагу, типу там, ой, там 100 гривень, мені ті 100 гривень, не шкода, але, вибачте, там по 100 гривень з кожної людини і може в когось це останні кошти, то, ну, це тільки там 70-80% звернень до поліції. Тому для мене це стало такою шокуючою темою, і, власне, це мене зачепило. З експертом, яким ти говорила, чим, якою інформацією, можливо, він поділився, яка не увійшла до проєкту «Давайте перевіримо»? Я думаю, ми пізніше трошки покажемо це інтерв'ю, але що мені сподобалось, він дуже чітко пояснив, на що варто звертати увагу. Наприклад, там ви переходите на сайт, ви бачите купу логотипів, типу офіційних, там державні, водяні знаки, я не знаю, там, ну, дуже багато наліплено, написано, і це все дуже-дуже
туманює погляд, навіть якщо там я, в принципі, перший раз побачу цей сайт і ну, не зверну увагу на те, що це там в назві щось не так написано, то це дуже добре вводить оману і це збиває з толку. І, в принципі, можна подумати, що ну, нічого ж такого, там вже ж написано, що це червоний хрест. Хто це мене може обманути? Ось. Тому він звернув увагу на те, що треба перевіряти, по-перше, назву сайту, куди ви заходите. Там просто набір цифр, грамотність. Там дуже багато помилок. Ми дуже сміялися з колегами з коментарів, які там були типу загнані в чат. Ну, це не чат, ну, як воно виглядає, таке, як, знаєте, обмін повідомленнями. І в цьому чаті такий кривий переклад з Google, де перекладені тупо російські якісь там речення, фрази, фразеологізми, які на українську мову, в принципі, дуже криво переводяться. І там, ну, такі перли були, що це достойне пекельного борошна. Тому він теж на це звернув увагу і сказав, що ну, люди, ви дивіться, дивіться, що від вас просять. Від вас просять персональних даних, ви вже маєте в 21-му сторіччі розуміти, що персональні дані, вони на те й персональні, що ну, не варто їх вказувати там на першому сайті, де вас там просять. Навіть якщо вам за це обіцяють кошти. Угу. Ірина, що, які матеріали тобі більше ну, були такими, що, про які хотіла б ти більше розповісти в проєкті «Давайте перевіримо»? Я доповню Альоніну тему в плані того, що шахрайство, але в моєму випадку це недоведене шахрайство. Ну, тобто існує така акція, про яку, напевно, вже багато людей знають, така як «Спіймай бариго, отримай гроші». Вона дуже зараз, як виявилося, популярна. В Одесі багато банерів. Я сама особисто бачила кількість цих просто реклами на кожному кроці. І вони, до речі, зараз я перевіряла сьогодні, знімають ролики, записують, тобто якась там у них робота ведеться, як нібито. Але чому ми звернули увагу на цей матеріал? Він, в принципі, цікавий в плані того, що теж обіцяють великі гроші, як і в випадку із цими інтернет-шахраями. Але тут люди, вони, в принципі, не скриваються, вони показують своє обличчя. Це відомий блогер в Одеській області, він про це каже, він відкрито заявляє про те, що ми вам гроші дамо. Ми вам даємо гроші, а ви тільки знайдіть у цього баригу і там приведіть мені його сюди. І коли ми спілкувалися з місцевими мешканцями, там проводили опитування і так далі, ну, ніхто не вірить, ну, можна сказати так, 90% людей не вірять. Хтось взагалі, до кого я підходила, вони не хотіли про це говорити, бо казали, зараз я почну лаятись, я чув, але я почну лаятись. Хтось казав про те, що, ну, хто буде гроші давати, ну, типу, ну, це якийсь такий, ну, якесь кидалово, типу, ми не віримо. А були люди, які казали, типу, ну, це дуже мало людей таких, які казали, що ну, потрібно з наркобізнесом потрібно боротися, потрібні якісь ініціативи, а громадяни як впіймали, то давайте їм за це платити, бо ну, як є нагорода, так і будуть краще старатись. Поспілкувалася з поліцейськими, довго чекали відповідь, ви, напевно, пам'ятаєте. Ну, просто випустити матеріал було без поліцейських, ну це було б необ'єктивно. Я просто не хотіла випускати цей матеріал без правоохоронців, які просто свою експертну оцінку нададуть цій акції. Тому що, як самі організатори розповідали про те, що вони співпрацюють з правоохоронцями, і типу це все законно, і все ну, нормально. Ну, нам потрібно було запитати у правоохоронців, а чи в курсі вони взагалі? Щоб ними співпрацюють? Ну, принаймні, правоохоронці Одещини, вони не в курсі були. Вони завдяки нам дізналися про цю акцію. Ну, як ну, вони мені сказали. Треба ще зауважити, що про саму акцію ми почали робити матеріал, коли вона вона ще не стартувала, так. Вона тільки була на етапі анонсу. Так. Але вже там білборди висіли в Києві і ще там ну, якихось Києві, містах. Переважно так. Так, але десь там в
де там в Тіктоці, я бачила в Твіттері, десь в якихось соцмережах, в Інстаграмі, здається, вже були мільйони переглядів тих фотографій, тих відео, якісь там ЗМІ, ну, ЗМІ, ми знаємо, з якою вони репутацією, ці ЗМІ, я це в своєму матеріалі, ну, розбирала, і експерти наші казали про те, що ці ЗМІ з такою підмоченою репутацією, і вони роблять замовні всякі такі матеріали. І вона була вже широко відома. Це ми тут на місцях, можливо, не бачимо, не звертали увагу. Але дякуючи нашому колезі Сергій, наш відеооператор, скинув повідомлення оперативно, сказав про те, що, ну, цікава тема, я зацікавилась, дійсно, ну, класно. І було цікаво досліджувати, дивитися на реакцію людей, як воно там щось міняється, як вони там підлаштовуються, там гроші стільки чи гроші стільки. Спочатку цей Єгор Левченко, який за весь банкет сплачує, як то кажуть, він спочатку був такий невідомий, він такий інкогніто, потім він вже відомий, він вже такий людина, яка намагається боротися з наркобізнесом, там, допомагати громадянам і так далі. Спірна про нього інформація, оце мені теж дуже сподобалось, що він такий, знаєте, постать така, ну, реально, чорне і біле, тобто сірого немає. На одних сайтах він просто, ну, наркодилер, продає там в країнах, в різних, відомий, і в розшуку він. А на сайті Міністерства внутрішніх справ він взагалі-то в розшуку. Ось. А на деяких ресурсах він просто сонечко неймовірне. Він такий класний, він такий, боже, він і армії допомагає. І просто і біженцям допомагає, і всім скрізь допомагає, а його чомусь всі хочуть, ну, якось так скривдити, якусь погану про нього інформацію сказати. Ну, тобто, ну, нормальну, класну людину просто поплюжать, не зрозуміло чому і кому це потрібно. Ось, ну, ми не беремося стверджувати, оскільки ми не знаємо, як воно там є. Тому це дуже цікаво так мені теж було. І потім правоохоронці надіслали, ми дочекалися. Єс, ми дочекалися цього листа, і вони написали у відповіді, що вони не радять громадянам брати участь в таких акціях, тому що, ну, це може бути як, ну, небезпечно, як вони вважають. Ось. Ця тема, ну, мене так трошки, чому вона мене зачепила, і я найближчим часом планую також зв'язатися з правоохоронцями в цьому плані, запитати, як зараз, коли б ця акція вже набула поширення, вже в Одесі всі про це бачать, знають, і запитати, як зараз у них там робота в цьому напрямку ведеться. Ну, мені цікаво. Ну, і, звісно, є декілька тем, так, окремо, ну, це не шахрайство, це вже інформаційне шахрайство, без вимоги там і якихось там обманів і грошей, але це були маніпуляційні назви, які використовують часто в заголовках, і чомусь, ну, на мій погляд, нібито така тема, знаєте, вона, ну, вона така досить, ну, така широка, всі бачать ці назви. Як на мене, я ніколи не звертаю увагу на ці назви, у яких є там якесь таке емоційне забарвлення. Ну, можливо, я як журналіст, у мене це вже професійний така сканер іде цих назв, я думаю, що, ну, ну, це якась жовтуха. Тому зрозуміло, що там не буде нормальної інформації. Але в нас вже люди все ж таки, я сподіваюся, і я бачу, що багато людей мають критичне мислення, і вони теж гостро реагують на такі якісь спроби спровокувати, ну, викликати емоції там якісь. І я брала таку добірку заголовків, де там, ну, там залякування, типу, без ТЦК кроку не ступимо, всіх чоловіків там жорстко урізали в правах. Потім ми не зможемо обміняти долари більше ніколи. Ну, тобто там такі речі, яких просто, які стосуються кожного дня нашого життя, але вони якось так гіперболізовані, вони так прикрашені такими всілякими термінами, таким перебільшеннями. І я дивуюся, що у таких сторінок у них дуже багато переглядів.
А я от думаю, ці люди, вони подивилися цей матеріал, перейшли за цим посиланням, як я, ну просто проаналізувати, порівняти, чи заголовок відповідає тексту всередині, чи вони реально перейшли, щоб подивитися там дійсно інформацію, що вони не зможуть обміняти долари, чи не можна ходити по вулиці, там, чи щось таке. От мені було дивно, що є попит на такі матеріали. І я коли спілкувалася з нашими медіаекспертами, то вони кажуть, що до тих пір, допоки буде попит, ці сайти-сміттярки, така у них редакційна політика, яка їм дозволяє випускати такі матеріали, вони будуть це робити. Така ж сама історія, як з цими повідомленнями про те, що мольфарки, екстрасенси, хто там ще, тарологи, хто там у нас ще є, нумерологи, астрологи, господи, я не знаю, там такий перелік великий. Що вони там знають, як буде відбуватись контрнаступ, коли він буде, як він завершиться, коли закінчиться війна. І цього всього стало настільки багато. Я розумію, що, можливо, це не такі теми, які торкаються там кишені особисто або якихось там персональних даних, але це стосується, ну, емоційної складової людини. І якщо хоч якийсь відсоток наших громадян бачать такі назви і їм це псує день, я вважаю, що цей мій матеріал, він несе користь. Тому що якщо потім людина побачила цей розгорнутий аналіз, подивилася, що кажуть експерти, думає, блін, а я наступного разу от не буду так гостро реагувати на таку назву. І якщо хоч комусь, ну, це принесе якусь користь, то це було б добре. Світлана, у тебе, звісно, теж є матеріали, давайте перевіримо, але, власне, нас більше всього зараз цікавить, це твоя поїздка на Херсонщину. Вона була дуже несподіваною, буквально за одну добу ми прийняли рішення туди поїхати і не очікували багатьох речей, з якими ви там зіткнулися. І тому от зараз, власне, хочу запитати тебе саме про поїздку, про твій такий перший досвід відвідання деокупованих територій Херсонщини. Так, це була моя перша поїздка, і ми до останнього не знали, куди ми їдемо. Вже в дорозі ми їхали з волонтерами, з Ільєю Юрченко, іншими волонтерами. І коли він назвав населені пункти, ну, вони мені нічого не говорили. Ну, село добре, поблизу Херсону. І коли нам сказали, що ви неподалік Антонівського моста, і там небезпечно, і там, коли ми зупинялися, ми спілкувалися з військовим, і вони говорять, це небезпечно, вам туди не можна, ну, там, і ми чули вибухи. Ну, якось такого відчуття страху не було, тому що ми розуміли, що там люди живуть. Вони нікуди не виїжджають, вони там живуть, вони там тримають господарство, вирощують овочі. Ну, і одним словом, ми вже добралися, ми зустрілися з людьми. А що мене вразило, коли ми їхали, ми чули вибухи, ну так досить все гучно. Нас роблять дорожники дорогу. Я думала, що коли ми поїдемо, ми будемо бачити ось ці розбиті російські танки, вся така техніка, значить, ні, цього нічого не було, все прибрано, все чисто, і дорожники асфальтують дорогу, і так ніби, ну, і не віриться, що зовсім нещодавно от була деокупована наша територія, що не, коли, виходить, наші українські військові звільнили нашу територію, настільки швидко все прибрали, все намагаються відновити. Ну, мене це вразило, що було дуже болюче бачити, що наші родючі землі, ось ці таблички, міни, небезпечно. І ми розуміємо, що стільки там можна було виростити овочів. І ну, сумно було, що це от родючі землі, вони зараз, ніхто не знає, коли їх розмінують. Ну, це роки може зайняти часу. Ми приїхали, коли ми вже перше село, яке ми відвідали, це Зеленівка, це от якраз поблизу Антонівського моста, там у нас чекали, ми розвантажили воду, яку волонтери набирали в Миколаєві, там ми везли з собою порожні баклажки, набрали безкоштовно цю воду, ми залишили там місцевому священнику, який мав віддати людям, тому що там в них є проблеми з водою, в них ну, не можна пити водопровідну воду. Ми з ним поспілкувалися, він розповідав, що от він виїжджав за час окупації, бо він
там не міг знаходитись, в нього багатодітна сім'я, але він допомагав, незважаючи, що він за 1000 кілометрів знаходився, він допомагав своїм парафіянам, односельчанам. Потім ми поїхали в інше наступне наше село. Ми зустрілися з волонтеркою, там вже люди очікували на гуманітарну допомогу, тому що там їм доставили гігієнічні набори. Як говорять люди, що для них це дуже важливо, тому що так, у них є город, вони можуть, в них є там домашні птиці, вони з продуктами. Такої острої, гострої проблеми немає, саме з миючі засоби потрібно, і їм це було дуже потрібно. І коли ми почали спілкуватися з людьми, мене вразило те, що жінка розповідала, російські військові переодягалися в український військовий одяг, вони заходили в село, кричали «Слава Україні!». Люди на радості вибігали, відповідали героям «Слава!», їх за це починали бити. І коли вже звільняли, от я говорю, у мене мурашки по шкірі йдуть, і коли вже наші українські військові зайшли до цих людей привітати, вони їм говорять «Слава Україні!», Україні, а вони бояться. Не бояться відповідати, бо так, як розповідає жінка, каже, а нас знову поб'ють. Але їм вже потім сказали, ні, це все ж таки наша територія звільна. І жінка говорить, це були сльози, це були обійми, вони не могли повірити, що їх звільнили. І коли їх питали про те, що у вас не було такого відчуття, що вас забули, якоїсь зневіри, що все, от Росія тепер же тут, так як вони їм говорили, що Росія тут назавжди. Вони кажуть, ні, ми знали, що наші українські військові нас звільнять, ми бачили, як вночі приходили партизани, працювали. І ми просто розуміли, що це все питання часу. І вони надіялися, що це питання невеликого часу. І ось така була історія. Також волонтерка розповідала, що вона 9 місяців окупації, для неї були дуже важкими, тому що вона розуміла, що вона в такому ризику, тому що якщо би рашисти дізналися, що вона допомагає людям, що вона через мінні поля перевозить цю гуманітарну допомогу, а найбільш потрібно це було ліки, памперси, от це так вкрай важливо було, інші і продукти, тому що магазини, аптеки все позакривалися, людей грошей немає. А хто не хоче отримати російський паспорт, оформляти ці соцвиплати, все, вони просто залишаються без грошей, без нічого. І вони от намагалися допомогти цим людям. І от вона розповіла таку історію, що волонтери, з якими вона співпрацювала, які їй дуже допомагали всіма засобами, їх рашисти прийшли до них додому, їх витягли з дому з мішками на голові, і з ними зв'язок зник на 3 тижні. Вона розуміє, що вся переписка, всі контакти, першу справу не візьмуть телефон, і все перепровірять, з ким ці волонтери спілкувалися. Каже, кожного разу, коли я чула, що в дворі гавкає собака, і я розумію, що якщо гавкає собака, значить вже йдуть російські військові, вони приходили без попередження, вони вламувалися в будинки, вони проводили обшуки, і знаєте, от така стандартні слова, можна, я так от грубо кажучи, всі говорили, вони крали, вони все виносили, постійно обшуки, вони зневажали людей, і оце беззаконня, ніякого захисту, і от один будинок був залишений, вони просто приїхали вночі, чи вночі вже точно не можу сказати, вони приїхав Урал, так як жінка розповідала, і повністю завантажили машину, все, що було в будинку, просто людини вивезли. Людина залишила, вона не захотіла жити в окупації, і з його будинку все вивезло. От люди дуже такі жахіття пережили, але що мене дивує, що люди, вони залишилися позитивні, добрі, такі щирі, такі привітні, і такі наші люди. Я дуже рада була, що я з ними поспілкувалася, тому що в нас є передача «Наші люди, наша земля». Так, ці люди, ці переселенці, які приїхали до нас, ми спілкуємося, вони нам теж дуже такі жахливі речі розповідають. Але мені хотілося на власні очі поїхати, це все побачити, це все відчути. І я дуже рада, що в мене була можливість поїхати. І я сподіваюся, що і ми надалі будемо продовжувати ці поїздки. А взагалі мрія, щоб ми поїхали в Крим. Що привезли воду теж в Крим, допомогли нашим людям, і щоб ми сказали, як ми вас чекали. Ось так. Так. Власне, я теж буду говорити про проєкт «Давайте перевіримо», тому що в межах цього проєкту ми робили матеріал, присвячений перейменуванню міста Южного.
І він виявився дуже таким актуальним, особливо на сьогоднішній день, тому що вже Нацкомісія дала такі рекомендації містам, які мають русифіковані назви, не змінити назву на відповідно до законодавства. На той момент, коли ми бралися за цю тему, це був, мені здається, квітень, і тоді громадська організація «Деколонізація» написала до Южинської міської ради листа з питанням, чому досі місто Южне, яка робота, в принципі, ведеться в питанні перейменування. І фрагмент цього листа потрапив в телеграм-канали, і найголовніше, що, ну, як завжди, в телеграм-каналах і, в принципі, такою інформацією, коли хтось за неї береться, то комусь це вигідно. Тому взяли фрагмент з цього листа, і в телеграм-каналах почали з'являтися свої коментарі. Ну, один з тих коментарів, які мене, наприклад, дуже сильно обурив, це, типу, дали фрагмент цього листа і підписали під цим листом, типу, а чи згодні ви перейменуватися? Ну, тобто, це настільки маніпулятивне питання, що довелося зробити вже досить відкритий матеріал з моєю власною суб'єктивною інформацією, яка у мене на той момент була, і відразу сказати людям, що перейменування буде, і не потрібно вестися на такі запитання, типу, чи хочете ви, чи не хочете. Немає такого на сьогоднішній день питання. Закон вступає в силу, він вступає в силу з 27 липня, і вже з цього моменту розпочинається процес перейменування всіх міст, які були визначені у тому числі і комісією, національною комісією. І якщо чому саме таким чином я вирішила зробити матеріал і називати речі своїми іменами і не приховувати, ну, тобто подавати вже цю інформацію і називати, що це все, що стосується супротиву перейменування, це все маніпуляції, які використовуються спеціально і використовуються проросійськими силами. Чому саме таким чином? Тому що якщо люди не зрозуміють, що перейменування буде у будь-якому разі, то ми будемо південним. Це знову-таки моя суб'єктивна думка, мені не подобається назва «Південне», тому що воно не несе, на мій суб'єктивний погляд, не несе жодного змісту. І я вважаю, що процеси перейменування мають обговорювати громада, і всі думки мають бути враховані. І через це, ну, тоді, на той момент, ми випустили цей матеріал. І вже буквально за кілька місяців, це от зараз ми прямо в цей період часу з вами, коли говоримо, триває вже громадська дискусія стосовно того, що на яку назву буде перейменоване місто. І що добре і позитивно взагалі на даний момент, що немає такої дискусії особливої, перейменовувати чи не перейменовувати. Вже всі абсолютно, мені здається, люди зрозуміли, що перейменування буде. І зараз дискусія вийшла на рівень, чи ми будемо перейменовувати на ті назви, які історично у нас, ті топоніми, які є у нас історично, чи все ж таки ми можемо придумати нову сучасну українську назву. На даному етапі вже є кілька вкидів таких непоганих в наших соціальних мережах, в групах, де дуже активну участь взяли боти. І це мене дуже здивувало, тому що я коли спілкувалася з однією моєю знайомою, вона мені поскаржилася про те, що, ну, що в Южному багато людей, які не хочуть перейменування. А я кажу, ти з чого це взяла? Вона каже, ну, типу, от в одній з груп триває така дискусія. Я при ній відкриваю цю групу,
натискаю на першого ліпшого, який попадається мені просто у відкритому моєму телефоні на екрані. Переходжу на цю сторінку, а там ця сторінка містить всі ознаки бота. Я кажу, давай другого. Беремо другого, там така сама історія. Беремо третього, там така сама історія. Тобто в трьох випадках з трьох я потрапляла на бота. І це говорить про те, що в принципі на сьогоднішній день оце намагання зірвати процес перейменування, він не припиняється тільки зараз, не будуть у цьому процесі брати участь офіційні особи через те, що це небезпечно просто для їх кар'єри і вони будуть викликати певну підозру у зв'язку з тим, що якщо вони будуть просувати російську назву, залишити російську назву, то це може просто викликати інтерес у спецслужб. Тому вся ця дискусія, вона перейшла в соціальні мережі, абсолютно нереальні сторінки беруть участь в цій дискусії, і вони провокують людей на певні емоції. І на це теж хотілося би звернути увагу. І для чого вони це роблять? Тобто головне, щоб всі розуміли, чому в соціальних мережах зараз існує така дискусія стосовно того, перейменовувати чи не перейменовувати. Той контент, який я побачила, який я встигла оцінити, я вважаю, що зараз задача цих ботів – це знецінити ті назви, які вже є в такому інформаційному просторі. Для чого потрібно це знецінення? Для того, щоб люди не хотіли брати участь в громадських обговореннях. Якщо люди не будуть виявляти зацікавленість, значить нову назву можна буде поставити під сумнів. І наше завдання зараз всіх жителів міста Южного для того, щоб нами не маніпулювали проросійські різні сили, які все одно працюють в наших тилах, це зробити максимум для того, щоб ми обрали нову, хорошу, гарну назву для нашого міста і щоб ніхто взагалі не зміг поставити під сумнів цю назву або зараз, або у майбутньому. І буквально по два слова, щоб ви представили подальший матеріал, який буде виходити після нашої бесіди. Отже, Альона, який у тебе ви експерт? Так, я на початку говорила про програміста, це Сергій Фомін. Він дуже доступно, дуже чітко, без води розказав, як реагувати на підозрілі сайти, як берегти свої персональні дані. І, власне, він і розкрив цю схему старого шахрайства з листами щастя, які там, в принципі, обіцяють вам якісь мільйонні доходи. Тому коротенько передивіться, це, мені здається, дуже корисно. Фактично, ці сайти – це просто сучасний спосіб дуже давнього шахрайства. І це шахрайство виникло ще, напевно, до того, як, в принципі, став популярним інтернет, принаймні в Україні. От, і, може, хтось з вас пам'ятає, був дуже розповсюджений спосіб вимагати в якомусь сенсі гроші з громадян, це надсилати на пошту листи про те, що ви виграли мільйон, але тепер вам треба заплатити там 300 гривень за те, щоб оформити цю спадщину. Щось типу того. Цей сайт фактично просто сучасна реінкарнація цього способу. І таким чином з людей виманюють гроші, обіцяючи їм виплатити грошову допомогу. От. Стосовно переходу на цей сайт, це просто перейти і подивитись цей сайт, це абсолютно безпечно, користатись цим сайтом, просто щось там навіть натискати, писати і так далі. Ніякого, скажімо так,
ніяких проблем вам це не принесе. Але в якийсь момент на цьому сайті вас просять перевести гроші на певний рахунок. На інших подібних сайтах можуть просити навіть ввести дані там вашої картки, наприклад. Конкретний сайт, який ви мені надіслали, він взагалі дуже простий. Там просто кажуть, відправте 300 гривень на ось цей номер картки. Все. Відповідно, просто зайти і скористатися цим сайтом нема ніякої проблеми. Але якщо зробити те, що вас просять, то вас позбавлять 350 гривень. Тут треба розділяти. По-перше, можна спробувати визначити, де саме сайт розміщується, в якій країні. Тобто сайт може розміщуватись на українських серверах, може на європейських, американських чи навіть десь в Азії. Але конкретно на цьому сайті навіть ця інформація прикрита, тому що вони використовують певну мережу для того, щоб скрити ці сліди. Якщо правоохоронні органи України зроблять певну заявку на цю мережу, скоріш за все, ця мережа зможе віддати певну інформацію по тому, де розміщений цей сайт, але знаючи, як це влаштовано, це ні до чого все одно не приведе. І це ми говоримо лише про розміщення цього сайту. А адмініструватись він може просто з будь-якої країни, незалежно від того, де він розміщується. Конкретно цей сайт, я думаю, що він розміщується не в Україні і, можливо, і адмініструється не з України. Скажімо так, людина, яка хоч трохи розуміється на створенні сайтів, вона б ніколи не повелась на цей сайт просто тому, що, наприклад, там вам говорять про те, що вас зараз з'єднують з менеджером, менеджер одобрює вашу заявку і так далі. Це абсолютно запрограмований механізм, і там насправді ніякого менеджера немає, ніхто нічого не одобрює. І що зробить сайт, який результат він вам видасть і так далі, можна прямо передбачити, тому що так зроблений цей сайт. Тому з технічної точки зору його, звісно, можна було зробити типа краще, але так як він зроблений саме, ну скажімо так, на аудиторію, яка зовсім не розуміється на цьому, і на аудиторію, яка має на це якби повестись, да, і відреагувати так, як вони хочуть, тобто відправити ці гроші. На сайті, для прикладу, навіть ви там можете задавати якісь уточнюючі питання, там навіть можна, якщо знати як, можна подивитись навіть всі варіанти відповіді, які вам сайт може надати на ті питання, які ви задаєте. Тобто там все повністю автоматизоване, і єдине, що там змінюється, це просто номери карток, на які надходять гроші від людей, і все. Не підтверджено, що цей сайт, наприклад, має якийсь державний статус, да? Тому що цей сайт розміщається в доменній зоні, яку може придбати будь-хто. Ви можете просто взяти 200 гривень і зареєструвати таке саме доменне ім'я. Це перше. А другий момент, з точки зору технічної, цей сайт – це просто звичайний сайт там з новинами. Також він не має якихось там інтеграцій з, ну, не знаю, з умовними сайтами, які можуть там підтвердити якусь там вашу особу чи ще щось. Тобто, в принципі, такий сайт може створити, зареєструвати там умовно будь-хто. Тому, звісно, ну, якби розуміти, хто його адмініструє, з якою ціллю він його адмініструє, яку інформацію він там розміщує, ну, точно не можна. І сайти, державні сайти, вони мають певну доменну зону, і в цій доменній зоні ви не можете зареєструватись, просто заплативши комусь гроші і так далі. Тобто це складна процедура, і вона передбачена саме для державних сайтів. Тому навіть якщо щось називається державна чи з якоюсь складною назвою, як зазвичай називаються державні якісь структури, це ще не значить, що сайт державний. Але ось доменна зона може свідчити про те, що сайт саме державний. У мене в мою тему два експерти. Це керівник проєкту «Без брехні» Олександр Гроховський і також редактор кампанії «По той бік новин» Сергій Одаренко. Вони доповнюють, в принципі, один одного в тому плані, що я їх записувала на різні теми, але вони дуже мають і спільні думки, і, ну, не повторюються. Тому що там
про маніпулятивні назви ми говорили з Гороховським, і він розповідав, робив акцент на тому, навіщо ЗМІ таке публікують, як це впливає, в чому небезпека. А з Сергієм Одаренком ми говорили про оцих всіх екстрасенсів, тарологів і так далі, і він розповідав про теж ЗМІ, які, навіщо вони це роблять. Ну, в цілому, вони ставлять діагноз тим виданням, які беруть і такі матеріали публікують. Тому я пропоную їх послухати, і, можливо, нашим глядачам буде ця інформація корисна, і вони запам'ятають, щоб просто зайвий раз не витрачати свої емоції і розпилювати увагу на те, що потрібно, а не на цей шлак. Користуються саме тим, що люди вразливі, розгублені, не знають відповіді, не впевнені в завтрашньому дні. Ось, і дійсно, от такі люди, вони ж теж заробляють на цьому гроші. Ось, і відповідно, от вони користуються людською вразливістю і, ну, маніпулюють, даючи відповіді на питання, на які насправді відповіді ніхто не знає достовірної. Засоби масової інформації, які керуються, які визначають ефективність своєї роботи саме трафіком, кількістю аудиторії, залученої на їхні інформаційні ресурси, вони користуються цим, відповідають на суспільний запит, і очевидно, що доки буде запит серед людей на таку інформацію, доти такі засоби інформації, які серед своїх редакційної політики не гребують таким підходом в роботі, то очевидно, що будуть вони з'являтися такі статті. Ми бачимо, що деякі ЗМІ вже дійшли до того, що тарологів-екстрасенсів починають називати експертами. Певною мірою я бачу, що великої різниці між тарологами-екстрасенсами і псевдоекспертами великої різниці немає, що ті, що перші, що другі, даючи прогнози, не спираються на жодні факти. Ми згадаємо, як на початку війни деякі експерти в лапках казали, що війна закінчиться за 2 дні. Ну і відповідно, от ці тарологи-екстрасенси теж так аналогічним методом дають свої прогнози. Але щоб убезпечити себе, коли вже оприявниться, що їхні прогнози не здійснилися, вони це роблять максимально узагальнено, розпливчасті фрази, можливо, використовують такі, ймовірно, щоб в разі, коли вже їм будуть закидати, що ви казали, а бачите, цього не сталося, то вони завжди зможуть з'їхати на те, що от я не стверджував, давав таку певну ймовірність на те, що це відбудеться. Ми маємо намагатися виховувати критичне мислення в людей, ну і протидіяти, коли ми формуємо так звані білі списки засобів масової інформації, ми маємо враховувати такі публікації, і якщо на сайті наявна така інформація, то такі ЗМІ не мають потрапляти до списку ЗМІ, які радять громадські організації, ну, для того, щоб як достовірні. За отаким гонитвою за хайпом наші українські медіа, на жаль, навіть топові, я тут не перебільшую, а це наша практика, втягують в наш інформаційний простір або проросійські наративи, да, або зараз ще така є тенденція, коли західні медіа публікують достатньо, ну, такі, скажімо, провокаційні або неоднозначні матеріали з приводу там Збройних сил, політичних стосунків України з нашими партнерами, готовності до контрнаступу, це вже така наболіла тема, да, там, мобілізації. І, як правило, вони виносять достатньо гострі заголовки, якийсь фактаж гострий, але чому вони це роблять? Ми звернули увагу на останні публікації в західних медіа, враховуючи, що тема війни достатньо закрита, і не те, що в Україні, навіть на Заході фахівці не дуже часто відверто коментують ці речі, а тема хайпова і треба щось писати, то дуже багато західних медіа будують свої статті на анонімних джерелах. Вони такі повідомляють, анонімні джерела там серед експертів, серед чиновників, серед керівників і так далі. І було дуже
скажу, багато чи мало статей, особливо в лютому, в березні, достатньо провокативних, які наші медіа копіпастили з тими ж заголовками, які, в принципі, достатньо недобре впливали на суспільну думку або взагалі формували негативну картину, там, наприклад, відношення з Сполученими Штатами, ситуації на фронті. Да? Коли ми починали розбиратися, то там, наприклад, в одному з матеріалів, здається, це New York Times був матеріал зроблений, вони опитали 10 анонімних джерел і дуже, знову ж таки, маніпулятивно повідомили. Ми побудували матеріал на опитуванні 10 анонімних чиновників, керівників відомств там в Пентагоні і експертів. І тут цікаве таке питання, а хто з цих 10 був експертом, а хто був чиновником і людиною відомственною? Чому? Тому що це важливо. Тому що серед, наприклад, 10 опитаних може бути тільки 2 чиновника, а інші будуть експертами, там, а-ля там Фєгіни, Харістовичі і так далі, на американський лад. Я умовно кажу, щоб ми розуміли картину. Да? І ми почуємо абсолютно іншу викривлену опис ситуації, ніж вона є в реальності. На жаль, наші медіа, я можу назвати відверто, хто це робив, які медіа, навіть ті, які входили в білий список, які публікують наш інститут масової інформації, вони перепубліковували ці матеріали, не оглядаючись на те, що вони побудовані виключно на анонімних джерелах. Тому тут треба бути дуже обережними і на кожному етапі слідкувати за тим, що ми вносимо в інформаційний простір, тому що ми відповідальні за ту інформацію, яку ми поширюємо, я маю на увазі журналісти. Ситуація, в якій ми з вами зараз живемо, ми опинилися в стресовій ситуації. І ми навіть зараз не уявляємо, наскільки глибоко в нас сидить цей стрес. Ми тільки зрозуміємо це після війни, коли ми видихнемо, да, і зовсім по-іншому будемо дивитись на ситуацію навколо нас. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що наша внутрішня напруженість дуже часто підштовхує нас приймати ту чи іншу інформацію через емоційний горизонт, а не через рацію. Да? Тому ми зараз дуже вразливі саме до емоційного впливу і в тому складі емоційного впливу через інформацію, через публікації. Да? Це що стосується загального такого тла, на якому з'являються ті подібні клібетні заголовки. Тобто ми зараз вразливі. Це треба, ми можемо це не усвідомлювати, але так воно є. Другий момент з приводу, друге питання з приводу, чому так роблять журналісти. Тут, знову ж таки, варіантів може бути. Це може бути абсолютно, там, наприклад, нечесні, недобросовісні журналісти. Це може бути неосвічені журналісти, які вони начиталися, там клікбейтних схем, і давайте будемо шпарити, щоб нас це читали. І це може дійсно бути така гонитва за читачем, за переглядами. Тобто тут такі абсолютно, тривіальні, банальні речі. Звичайно, це впливає, наприклад, якщо ми говоримо про інтернет-видання, це впливає там на рекламу. Якщо у видання ще є, наприклад, той же YouTube-канал, да, або, наприклад, той же Telegram-канал, ці мережі достатньо закомерціалізовані, і тут уже йде мова про гроші. Тому, на жаль, про читача в цей момент, по чистоту інформаційного простору, цей момент забувається. Є видання, які дійсно дотримуються журналістських стандартів, не вдаються до таких заголовків. На жаль, не багато таких видань, я можу сказати, з нашої практики. Перші місяці війни, достатньо акуратно публікувались так матеріали про війну, про втрати, про якісь події на фронті. Але я думаю, що це не від того, що там журналісти одразу перебудувалися. Просто вони ще не знали, як адаптувати до цієї ситуації. Хтось адаптувався і хтось коректно подає цю інформацію, а хтось видихнув, менше стріляють, менше бомблять, значить ми повертаємось до наших схем довоєнних, да, і працюють так само, як і працювали до війни, в гонитві за цим переглядами, охопленнями і так далі. Так не можна, да, тому що все ж таки війна, і треба дуже обережно ставитись до подання інформації, яка пов'язана з тою чи іншого боку з війною або військовими діями. У мене буде Марія, це мешканка села Висунці. Вона розкаже свою історію про те, як в неї шукали воїнів Азова, рашисти, як шукали натівські війська. І мене її історія дуже зворушила. І от все наше інтерв'ю – це от сльозами, тому що, так як вона сказала, вона до сих пір живе і вона боїться, що
от з лісу, поруч ліс, що може вибігти, як насила орк, і буде стріляти. Оце відчуття страху мені до сих пір живе. І я б хотіла, щоб мешканці це її інтерв'ю послухали. Також у нас є передача «Наші люди, наша земля», і там теж будуть історії двох або трьох мешканців інших населених пунктів, які теж розкажуть те, що їм довелося, який їм жах довелося пережити. І я б хотіла, щоб наші мешканці теж це почули. Було, і вони обшукували, і приходилось спрятати і книжки, і телефони, і малюнки дитячі, і вироби, що дитина зробила. Просто подумала жах. І коли вони приходили в хату, так от все обшукували. І що вони шукали? Вони шукали, ну, кожному мені давали різну інформацію. І шукали натовські війська. Шукали з Азова. Я їм просто говорю, що хлопці, Азов і Херсон – це відстань. Ви мало знаєте. Ви навіть не в Херсоні живете, ви навіть не в Києві. Ви не можете розуміти вашу всю, що у вас тут взагалі в країні відбувається. Я говорю, там і так знаємо. В общем, вони дуже вороже були настроєні. І потребували документи і на відмову, коли я перший раз їм відмовила в документах, були такі, що їх хватали за руки і вражали, що посадять в автомобілі і увезуть там. Ну, приходилось тільки заради дитини, що нічого не зробили, віддати документи. І спрашували, чому ви не міняєте паспорта, чому ви не міняєте машину, не переоформлюєте на російський лад. Ну, чоловік просто говорить, мені влаштовує таке, мені влаштовує Україна. Ну, подивимось, що буде далі, вони говорили. Так що прямо оружие, да, штрикали, как би, перевіряли все. І сараї, і підвали, і зброю шукали. Вони були роздратовані тим, що то я не так розмовляю, то я не так дивлюся, то я мовчу просто, щоб, тому що в той момент була така злость. Я розуміла, що я як би сила їх не одолію, але в мене така була внутрішня злость, що хотілося просто задушити. І простояла, просто мовчала. А їх це роздраконило аж. Чому? Чому обикновенна селянка для них враг? Так що. А коли я побачила наш прапор, я спочатку думала, що це провокація якась. Ну, сусідські діти стояли, і мені чоловік говорить: Маша, посмотри. Я своїм очам спочатку не повірила, тому що я не могла повірити. Ну, діти мені сказали, що не можна так кричати. Що у мене до сих пор перерив і до сих пор є таке чувство, що все-таки з лісу вийде якийсь орк і буде стріляти, і там і все подібне. Ну, слава Богу, вже Україна. І тільки Україна буде. Хоча я сама, я їм доказувала, що я сама росіянка. Мій муж, чоловік, мій українець. Ми живемо в злагоді, в любові. І по-вашому, ми повинні друг друга перестріляти, перерізати. Як взагалі? Ми братський народ, а ви не братський народ. Ви звірі просто, ви хуже звірей. Їх це драконить, що обикновені люди дають якийсь спротив. І буряти були, кадири цих я не бачила. А буряти були, росіяни були. Дуже розраховуємо, що цей проєкт вам сподобався. Якщо сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтеся на наші канали. Це, як завжди, класичні прохання для сьогоднішнього часу, тому що в Ютубі саме таким чином розповсюджується ця інформація. Будемо зустрічатися в інших проєктах. Не перемикайтеся. Далі теж цікаво і корисно.